Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні о півночі завершилась реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, повідомив відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шайнюк. За його словами, вчора на 17 годину в Тернопільській області на пробне ЗНО зареєструвались 6635 осіб. До 24 години абітурієнти могли реєструватися на пробний тест на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, повідомив Юрій Шайнюк. Вартість одного пробного тестування – 138 гривень. Про процедуру проведення ЗНО-2019 – далі у сюжеті. Абітурієнти можуть обрати лише два предмети у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Найбільше – в області зареєстрованих з української мови і літератури – 5840 учасників. З цього предмету тестування відбудеться 16 березня. Одинадцятикласниця Тернопільської класичної гімназії Діана Барабаш перевіряє свою реєстрацію на пробне оцінювання в особистому кабінеті на сайті. Я перевіряю, чи присутня оплата за справу знання 2019. Присутня? Присутня. Тобто ти вже повноцінно зареєстрований? Так, вже. Зареєструватися було зовсім не важко, потрібно було тільки лише прочитати пару сторінок інформації і ввести свої дані. Тобто це не є важко. Я обрала проходити пробне ЗНО з німецької та з української мови та літератури. Вибрала саме їх, тому що саме через них я найбільше переживаю і хочу спробувати. Однокласниця Діани Маріна Міжнова робить онлайн-тести за 2018 рік. За її словами, участь у пробному тестуванні бере, щоб підготуватись до основної сесії. Коли ти приходиш на пробне ЗНО, ти все одно переживаєш і ти хочеш перевірити свої знання, коли для тебе сидять учні і над тобою хтось дивиться, і ти мусиш сама робити. Не можна подивитися, не можна підглянути, тому що все одно, коли ти робиш за комп'ютером, все одно можна відкрити зошит і подивитися, перевірити себе, а там ти мусиш бути впевнений в своїх знаннях. Кожен вирішував для себе, чи варто йому проходити це пробне ЗНО, чи не варто. Мені здається, що деякі навіть вирішили його не проходити через питання те, що потрібно оплачувати, тому що деякі вважають, що освіта все ж таки має бути безкоштовною. Майже кожен абітурієнт з Тернопільщини зареєструвався на два предмети. Найбільш поширені – це українська мова і література та англійська мова. Майже в одинакових кількостях – математика і історія України, каже відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шайнюк. Якщо говорити про вибір предметів, то найбільше зареєстровано на три предмети, більше тисячі, ну, в залежності від предмету, більше тисячі осіб. Історія України понад 1800 осіб, математику більше 1300 осіб і англійська мова більше 1100 осіб. На інші предмети, звичайно, менше зареєструвалися, але є і на фізику, і на хімію, і на біологію. Після 25 лютого кожен зареєстрований учасник зможе на своїй персональній сторінці роздрукувати запрошення на пробне тестування із вказанням адреси пункту пробного тестування. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Зазначу, реєстрація на пробне ЗНО стартувала 8 січня і відбудеться 16 березня з української мови і літератури і 23 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов – англійської, іспанської, німецької і французької. Пробне ЗНО в Україні ввели у 2008 році. Його мета – ознайомити учасників тестування з процедурою проведення ЗНО і змістом завдань, розповів Юрій Шайнюк. Сьогодні будуть відомі результати зборів релігійної громади села Стінка Бучацького району, на яких обговорювали перехід парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка до Православної церкви України. Про це нам повідомив протоієрей, благочинний Бучацького району Андрій Шкварок. Результати ми повідомимо вам о 13:30. Також більше інформації про це шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Зазначу, вчора, 31 січня, набув чинності закон, що дозволяє кожній громаді самотужки вирішувати, приходити
прихожанами якої церкви бути, а також приписує механізм переходу від однієї церкви до іншої. Зокрема, це стосується тих громад, що хочуть від Московського патріархату піти в підпорядкування до помісної Української православної церкви. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради України. Цей закон ухвалили 17 січня. Тепер, щоб перейти до іншої церкви, за це мають проголосувати 2/3 членів громади. Ті, хто проти, можуть утворити нову громаду і укласти договір про користування церкви. Зазначу, за словами завідувача канцелярією Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радощівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналась релігійна громада села Сураж Шумського району і 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. У будинках 17, 19 і 25 на вулиці 15 квітня температура у квартирах не піднімається вище 18 градусів тепла. Про це нам повідомила мешканка будинку номер 25 Анастасія Кавчак. За її словами, така ситуація від початку року, відколи у будинках встановили індивідуальні теплові пункти. Щодо цієї ситуації, вчора ми звернулися за коментарем до комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». Відповідальний за зв'язки з громадськістю Олександр Лазарчук повідомив, що коментар нам нададуть сьогодні. Також наша кореспондентка Любов Гадомська вчора зустрілась з ініціативною групою, яку створили мешканці трьох будинків на вулиці 15 квітня. Біля будинку номер 17 на вулиці 15 квітня нас уже чекали восьмеро мешканців цієї та прилеглих багатоповерхівок. Світлана Салавага розповідає, допоки не встановили індивідуальних опалювальних пунктів, проблем з постачанням тепла та гарячої води не було. З нашого відома, без дозволу, встановили нам індивідуально тепловий показчик. Так, як людям пояснювали, що воно дуже добре, але то немає нічого доброго. По-перше, доми старі, підвали всі розлітаються, труби на чесному слові. Встановили воно то, вони пояснили, що то є модернізація. Пояснили, що буде цілодобова тепла вода, буде опалення. Нема такого. Через те, що вода як подавалася, так і подається зранку і ввечері через день. Але враховуючи те, що раніше до встановлення ІТП воду, як подавали, наприклад, зранку з 6 до 11 чи до 12, текла вода гаряча, все було добре. Тоді воду закривали, взагалі вода не текла, аж до 5 години. В 5 знову вмикали гарячу воду і до 12, до 11. Тепер та вода тече з крана постійно, але вона холодна. Пані Світлана запрошує нас до свого помешкання. На кухні вимірює температуру води. 26 градусів, має бути 33. От такою водою ми миємося, миємо підлоги, миємо посуду, миємо наших дітей. Отакою водою. І за ту воду я плачу 111 гривень за куб. Світлана Салавага показує платіжку за грудень. За грудень місяць було нараховано мені за гарячу воду 395 гривень 40 копійок. То гаряча вода, то не є гаряча вода. Я платила за холодну воду. Я дитини в такій воді помити не можу. Поки я напущу, хай буде тих 20 чи 30 літрів, вона стає вже взагалі холодна. За що платити такі? І за що платити такі гроші? Сім'я Юлії Мамчак мешкає на першому поверсі будинку номер 17. Каже, через проблеми з низькою температурою у квартирі у неї захворіла 5-річна донька. 3 дні тому, коли різко впала температура, цілий день моя мала була вдома, вона почала вписуватися. Ми сьогодні прийшли на ОЗД і побачили, що в неї цистит. Від холоду малі ж ходять по підлозі, ножки холодні, батареї холодні, і тепер буде потрібно лікування. Хто мені відшкодує гроші за ліки? У квартирі Анастасії Кавчак, яка живе у будинку на вулиці 15 квітня 25, сьогодні 19 градусів. У жінки троє малолітніх дітей. Від початку року мерзнем, коли підключили вже в нашому будинку, підключили це ІТП, температура знизилась просто
в неймовірно. Діти постійно сопліві, кашлів не вилазять, бо холодно в хаті. Вони в нас понавдьовані, як пінгвіньонки. По троє, по двоє штанів, кофти. Ну, все, що можемо, натягуємо на них. І температура постійно низька. Коли ми почали піднімати шум, пішли в ЖЕК, нас ЖЕК до теплокомуненерго. Теплокомуненерго в ЖЕК. Потім ми вже якось вийшли на начальника оцих якраз ІТП. Перед тим, як він мав прийти, нам врубали так батареї, що нагрілося практично моментально, але навіть до 18 не встигло нагрітися, поки він прийшов. Він заявив, що в нас проблема вся в тому, що в нас дерев'яні вікна. Раніше ж без ІТП було нормально. Анастасія Кавчак показує батарею у дитячій кімнаті. І ну, я вже так жартувала, що якщо на півгодини притулитися до батареї, то батарея від мене нагріється. Вона не гріє взагалі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин у «Файному ранку» дивіться о 8:30. Дочекайтеся.